Пан Іван має двох дорослих дітей. Зараз вже допомагає у вихованні онука. Каже, що головне – це присутність батька в житті своєї малечі. Чим більше уваги приділяєш дітям, тим вони краще це розуміють і знають, що в них є батько і мама. Знайти шлях до власної дитини, переконаний пан Іван, надзвичайно важлива річ у будуванні добробуту свого чада. Аби виявляти свою любов та турботу, багато не треба. Просто вміти слухати і бути терплячим. Своєю дочкою, то я, як казати, ми більше так спілкувалися. Не знаю, щось довіряла вона мені краще, ніж мама. Не знаю, чого так. Так що ми бували, що посекретнічали, як кажуть. Син такий у нас був самостійний. Ну, але так, пораду, звісно. Брав поради. Згодом розумів, що я йому все говорю правильно. Яка роль батька у вихованні дитини, ми поцікавилися і у інших мукачевців. Цікаво, що обоє з батьків подекуди відповідають дуже схоже. Дуже велика, не менше, ніж роль мами. Батько повинен якоїсь міри тримати дисципліну в сім'ї, таку цілеспрямованість, вміти досягати мети. Батько, так як має бути якийсь баланс між вихованням між мамою і татом, тато дуже важливо. Стабільність в житті дитини, якщо я правильно зрозумів, спокійствие какое-то. То есть ребенок чувствует себя лучше гораздо, если в семье присутствует и отец, и мать, это понятно. Вот. И я думаю, что у отца такая же важная задача воспитания детей, как и у матери. Дитина завжди, вона старається бути похожа на свого батька, і дуже потрібно дитині виховання батька, щоб він займався. Вона так потім на тобі гроші піде щось купити, там піде, але ж піти виділити той час трохи дитині. Вона дуже цінує увагу батьків до себе. В свою чергу, психологи наголошують, що батько, як це не дивно, відіграє майже вирішальну роль в становленні і розвитку особистості дитини. Чи буде дитина в майбутньому впевнена в собі? Стресостійка та самодостатня в великій мірі залежить саме від татусів. Батько взагалі для малої дитини від 3 до 6 років заміняє роль Бога, навіть так можемо сказати. Тому що для дитини батько – хороший, правильний, позитивний батько, він все знає, він все вміє. Щось не виходить, мама звертається до тата, тату, допоможи нам. Цікаво те, зазначає психолог, що стереотипи, ніби донька ближче до матері, а син до батька, зовсім нічим не підтверджуються. І для дівчинки тату – це модель майбутнього чоловіка і можливість навчитися будувати стосунки з протилежною статтю. Наприклад, дівчинка, вона не впевнена в собі, вона ще їй здається, вона не знає, яка вона, чи вона гарна, чи вона не гарна, чи вона розумна. Вона йде до батька, біжить, і він каже, яка ти в мене красива, яка ти в мене гарна, яке в тебе гарне платтячко. І вона розуміє, що вона гарна, що десь, колись, в школі, хтось її, можливо, образить, можливо, принизить, можливо, там буде десь зайва вага, можливо, буде ще якийсь там, щось, що рахується не стандарт, так би мовити, хоча ми всі гарні, всі створені гарно. Але вона буде завжди пам'ятати, і оці слова в неї будуть десь в підсвідомості, що вона знає, тому вона довіряє батькові. Батько сказав їй, ти гарна в мене, ти в мене принцеса. Що стосується виховання хлопчиків, Віра Федів запевняє, аби розвинути мужність, вміння приймати рішення і відповідальність без тата майже неможливо. Дуже важливо, щоб батько виховував сина своїм прикладом, виховував такі риси, як мужність, причав хлопця, свого сина до, або більше синів, це ще краще тоді, до порядку, до організованості. Цього року День батька в Україні вперше відзначають як свято. Засновники кажуть, що це вияв вдячності і любові до особливої людини. До того, хто надає дитині можливість почувати себе в безпеці і захищеною.